Цьогоріч у Дніпрі знесли вже 25-й кіоск, де незаконно продавали алкоголь. На адресу мерії надходили скарги мешканців вулиці Новоорловська. Дніпряни вже давно скаржилися на МАФ, там продавали і розливали оковиту цілодобово. Між власником кіоску та комунальним підприємством «Благоустрій міста» був укладений договір. Але за продаж безакцизного алкоголю у підприємстві його розірвали в односторонньому порядку. А саму споруду демонтували. Загалом по місту вже прибрали 125 тимчасових споруд. До Дніпропетровської міської ради постійно та системно надходять скарги від жителів району, що в зазначеній тимчасовій споруді здійснюється розлив алкоголю та його продаж. Зазначені твердження підтверджуються і фотодоказами, і відеоматеріалами. У зв'язку з цим постійно біля тимчасової споруди скупчуються особи з нетверезому стані, які порушують громадський порядок, а також захаращують територію.